Американська оборонна компанія Raytheon почала розробку бездротової мережі передачі енергії для живлення безпілотників та наземних об'єктів. Цю новину було опубліковано на офіційному вебсайті компанії. Агентство передових оборонних дослідницьких проєктів Міністерства оборони США залучило компанію Raytheon до проєктування та розробки бездротової системи ретрансляції для доставки енергії в конфліктних середовищах. Проект розробляється в рамках програми Energy Web Dominance, завдяки якій ДАПА прагне мати можливість забезпечувати енергією системи в будь-якій точці без прямого фізичного з'єднання. Згідно з дворічним контрактом на суму 10 мільйонів доларів США, Raytheon створить систему оптичної бездротової ретрансляції енергії ПАУЕР. Система передачі енергії Power буде базуватися на мережі високолітальних безпілотних літальних апаратів, які оснащені лазерною системою прийому та передачі енергії. Енергія буде направлятися на велику висоту, а звідти вона передаватиметься через ретранслятори до місця призначення. Це може бути наземний об'єкт або автономний літальний засіб, який зможе перебувати в повітрі необмежений час завдяки живленню. За допомогою великої кількості ретрансляторів, система Power має створити енергетичну мережу, якою військові логісти можуть користуватися для направлення енергії туди, де вона найбільше потрібна в будь який момент. Це інтернет для енергії, яке використовує стійкі багатошляхові мережі для передачі енергії з надлишкових джерел споживачам, які відчувають брак енергії. Військові стикаються з особливо гострими енергетичними проблемами, які спонукали до цієї інновації. Ми часто змушені працювати далеко від установленої енергетичної інфраструктури та покладатися на рідке паливо, яке потребує ненадійних ліній постачання, розповідає полковник Пол Калхун, менеджер програми Power у відділі тактичних технологій ДАПА. За словами розробників, Недоліком перспективної розробки може стати велика втрата енергії, пов'язана із методом ретрансляції. Очікується, що близько 20% витратиться на перетворення електроенергії в промінь і ще близько 5 10 на перетворення променя назад в електричну енергію. При цьому ці втрати будуть повторюватися при кожній ітерації перетворення від ретранслятора до ретранслятора. Однак відзначається, що ефективність передачі енергії залишається на другому плані серед цілей розробки з урахуванням призначення майбутньої системи. Система Power, крім живлення безпілотних платформ та систем, відірваних від енергетичної інфраструктури, також прагне мінімізувати ризики для військових логістів, пов'язані з транспортуванням традиційного вибухонебезпечного копального палива в зоні бойових дій.